Представники київського «Динамо» на чолі з легендарним футболістом Володимиром Мунтяном відвідали столичний військовий госпіталь. Там у нейрохірургічному відділенні зараз проходить курс реабілітації «Палкий прихильник» 13-разових чемпіонів України, який захищав батьківщину у зоні АТО. 26-річний Віктор з Вінниччини отримав від Володимира Мунтяна пам'ятні подарунки та іменну футболку улюбленого клубу зі своїм прізвищем. А головне – слова підтримки у важкий для себе момент. Вболівальником київського «Динамо» я ще дуже давно себе поняв, що це. Я ще пам'ятаю, коли Шевченко грав в «Динамо», Ребров, тоді, то я ще тоді дивився, що в школі, що вчився. І все, і з тих пір я постійно за «Динамо». Ну, я ще з мене реабілітація буде, а потім назад в Слов'янськ, туди, ну, де наші хлопці.